До нашої редакції звернулися мешканці будинку за адресою площа Петефі номер 2 з проханням висвітлити проблему протікання даху та жахливого стану під'їзду. Також люди скаржаться, що ремонт фасаду будівлі, який розпочали ще кілька років тому, так і не завершили, а розібрані риштування склали їм просто у подвір'ї. В прошлому році, коли робили ремонт тої покрівлі, то розбили пів будинку, там завалено, захаращено тим мусором, хоч вони кажуть, що вони забрали з собою мусор. Мусор там залишився на тому, на покрівлі. Криша тече з четвертого, з самої криші, і четвертий поверх, третій і другий. Коли почали робити площу, вони на кришу вийшли, і що на балконі, у нас балкон є на площі. Ставили ставки, що где будуть ремонтувати. Ні хрена це не робили. Где-то через півгода навіть ці ставки убрали, як воно зараз з фасаду і видно. Одна з мешканок написала заяву до міської ради, проте комісія, яка мала обстежити будинок ще минулої п'ятниці, з об'єктивних причин не змогла цього зробити. Як нам повідомили у мерії, це буде зроблено на наступному тижні, коли сама заявниця буде на місці. У компанії, що обслуговує будинок, товариство і управління житлом, про проблему знають, обіцяють її вирішити спільно з міськрадою, проте нарікають на значну заборгованість мешканців будинку з квартплати. Наше товариство цей будинок обслуговує з 2017 року. Ми якби не займаємося капітальним ремонтом даху, ми робимо текущий ремонт даху. Ну, і, звісно, ми дивимося ще по, ну, як люди платять квартплату. Там, може, процентів 10-15 люди платять. Наскільки я знаю, ще з міської влади теж будуть там комісійно обстежувати цей дах. Ну, я думаю, вже на тому приймуться якісь міри. Щодо ремонту фасаду будинку, нами було надіслане інформаційне звернення до відповідних структур. Отже, ми і надалі відстежуватимемо перебіг подій. І більше про те, як вирішиться проблема, ви дізнаєтеся з наступних випусків деталей.